Чіткі правила, частотність, зонування, типізація конструкцій. Основні засади, на яких автори дизайн-коду номер 1250 вирішили узятися за білборди, сітілайти й інші рекламні конструкції. Основних проблем автори бачать декілька. Перша – вартість міста. Пам'ятник архітектури Дітріх Тіссен, архітектор, і от чому-то перед ним стоїть борд, в якому є місце в другому форматі, але не тут, однозначно. Троїцький собор. Ну вот мы уже видим две конструкции. Со многих ракурсов это очень неприглядная ситуация. Этот город стоит гораздо меньше, чем если бы мы просто любовались архитектурой. На фоне его архитектуры фотографироваться не хотят. В кафе, расположенном в этом здании, идти не хотят. Поэтому эти борды украдут у города его стоимость. Мы формуем так званую, для себя мы назвали ее зона вражения. Есть объект, он размещается. И цей радиус, це вот... Це ефективний радіус, де ви можете побачити, реклама ефективна. Така картина у нас, ми бачимо, що реклама канібалізує нашу увагу. Вона живе на ній, вона підвищує наш стрес, вона його їсть. Друга проблема, яку виділяють фахівці – безпека. Тут кажуть повний хаос. Деякі рекламні конструкції порушують будівельні правила та нормативи. Наприклад, розташовані поблизу пішохідних переходів чи на зупинках. Існують правила, за якими рухаються водії, за якими рухаються пішоходи. Є конструкції, які розташовані на кутах перехресть, в тих зонах обмежень, які в ДБНах про автомобільні дороги. Чітко написано, що не повинна бути розташовані конструкції за вишки 1 метр 20 сантиметрів. Ми не синтезуємо сенси, ми використовуємо те, що вже є у законодавстві. Зупинка – це не стовп, це не, як наразі, павільйони, це вони почали з'являтися у місті. Ні, зупинка – це перон. У нас наразі, навіть у новітніх павільйонах, є місце для реклами. Там не може бути реклами, тому що це... Це не добре. Тобто це відволікає, це небезпека. Нічого нового, кажуть, не вигадують. За основу взяли діючі містобудівні нормативи і акти, які чомусь не виконуються. У будь-якому випадку, зазначають, прибрати усі конструкції не в планах. На меті все ж таки виробити чіткий, логічний регуляторний документ, обов'язковий до виконання. До його розробки, до речі, долучитися може будь-хто. Більш детальну інформацію шукайте на сторінках головного художника та Дніпродизайну. Ці люди, у яких ці бізнеси, так, які в першу чергу створюють додану вартість в місті велику, це приватні підприємці, які володіють кафе, які володіють якимись закладами в місті. Це в першу чергу балансоотримувачі історичних будівель в місті, це музеї наші, ці театри, це те, що, ну, за чим їдуть у місто, так. Оце є інтересанти і це для кого ми напрацьовуємо ті правила. Присоединиться може хто угодно, але брати там ми, наверное, горлопанов не будемо, скажем так. Просто якщо так є у чоловіка конструктивне мнение, він хоче його вложити в цю розробку, ми тільки за. Якщо буде кричати, да все снести, убрати і без аргументів, то, ну, ми не хочемо втрачати час на це. Кирило Бережний, Тарас Іванов, новини 9 каналу.